вдома. Головна тема тижня, безумовно, це звільнення українських бранців Кремля. Сенцова, Балуха, Клиха, Гриба, моряків. 35 українців повернулися додому із російських колоній. Про це говорила вся Україна. Оксана Михайлова із оглядом соціальних мереж. Моє вітання. Багатий на події був минулий тиждень, а тому і в соцмережах було що полайкати та прокоментувати. Найцікавіше я вам нагадаю. Наші вдома, так говоримо зазвичай про рідних, і такими вже стали для всіх українців бранці Кремля. Ловили кожен натяк на те, що обмін усе ж відбудеться. І плакали чи не всі користувачі соцмереж, коли це нарешті таки сталося, і додому повернулися 35 українців. Новиною поспішали ділитися і не лише в інтернеті. І у транспорті, в лікарнях, і просто на вулиці. Одна радість на всіх, писали в соцмережах. Ловили кожен рух українських хлопців, слухалися в кожне слово, завмирали, коли ті обіймалися з рідними, і усміхнулися, коли один із хлопців запитав, чи викопали вже картоплю. Плачу від радості, хлопці вдома. Слава Україні! В одному моменті вже появляється сміх сквозь сльози. Слышно, как один из пацанов спрашивает родных, а картошку выкопали уже? Это непобедимый народ. Слава Украине! І лише одного фото вистачило для інтернету, щоб показати, як по-різному зустрічали звільнених в Україні і сусідній Росії. У Києві сотні камер, президент, рідні й друзі. У Москві майже нікого. Дякую тобі, Боже, що я не москаль. В Москві ніяк, а в Києві по-чоловічески. Москва позаздрила і тому, що наших депутатів тепер можна торкатися. У соцмережах пильно стежили за скасуванням депутатської недоторканності і одразу кинулися коментувати. Одні вважають це проривом, інші переконані, що це нічого не змінить. У будь-якому випадку жартів у соцмережах назбиралося. А депутати, які не знають, що таке САП і хто керує НАБУ, теж проголосували за зняття депутатської недоторканності. У соцмережах з'явився двійник Тараса Григоровича, причому ожив Шевченко просто над Дніпром. Ти диви, поховали, де просив. Візуально двійник, ну дуже схожий, а ще справжній громадський активіст. Підтримує полонених, буває і під парламентом, закликає не знущатися над тваринами, на дозвіллі полюбляє бувати над Дніпром, їсти суші, а ще вболіває за «Динамо» і за українську мову. Розмовляти українською – ось що зараз, як то кажуть, фешн та в тренді. Якщо ми всі будемо робити нашу мову модною, хто знає, може, якийсь московський франт у леопардовому тулупі почне розмовляти солов'їною. Тисячі лайків збирають світлини японського фотографа, який спостерігає за тваринами. Улюбленець соцмереж смішний і сором'язливий сурикат. На фото здається, що він дуже хоче вийти до людей, але боїться або соромиться. Упевненості і гарного настрою бажаю вам цього тижня. Побачимося!